Президент України Володимир Зеленський поговорив напередодні зустрічі у Нормандії з прем'єр-міністром Великої Британії Ріші Сунаком. Він відзначив дозвіл Лондона на завдання ударів по військових цілях на російській території. Зокрема, про це повідомили в прес-службі президента. Зазначається, що основну увагу Зеленський і Сунак зосередили на підготовці до глобального саміту миру, який відбудеться у Швейцарії 15-16 червня. Переконаний, що навіть у передвиборчий період Велика Британія буде представлена на саміті на найвищому рівні, наголосив український президент. Сторони також обговорили продовження оборонної співпраці, пріоритети, посилення ППО та далекобійних спроможностей. Президент відзначив дозвіл Великої Британії бити по цілях військових на території РФ і наголосив, що це завадить спробам російських окупантів розширити війну та врятує життя людей, йдеться у повідомленні. Також Сунак і Зеленський обмінялися думками щодо додаткових можливостей для спільних тренувальних місій та взаємосумісності Сил оборони і безпеки України з НАТО, додали в інтернет-представництві президента. Ну і нагадаю, що сьогодні британський прем'єр Ріші Сунак, який перебуває у Франції, у Нормандії, з нагоди висадки, 80-річчя висадки союзницьких військ Нормандії, що фактично стало зламом для того, аби покласти край нацистській окупації і потіснити німецькі війська на Західному фронті, виступаючи перед ветеранами, виступаючи перед світовими лідерами, зауважив, що світ ось такими меморіальними заходами повинен не обмежуватися, пам'ятати про це і робити все, аби не дозволити повторитися ось тому, чому довелося 80 років тому протидіяти нашим загал-союзникам, і чому зараз, після 80 років, вже такій модернізованій, такій освіженій Путіним нацистській агресії, яку він проводить у небачених раніше насправді масштабах. І про символічність візиту президента України Володимира Зеленського до Нормандії, а також про його результативність, про очікування від саміту Групи Семи, а також про очікування масштабування переходу з накресленими ними ж самими нашими союзниками червоних ліній, яких уже, видається, зовсім взагалі немає. І на немічну реакцію Кремля на це ми поговоримо з гостем нашої студії, але це станеться за кілька миттєвостей. Дочекайтеся. А ось і гість. Володимир Дубовик, директор Центру міжнародних досліджень, з'являється на наших екранах. Пане Володимире, вітаю вас, рада бачити. Слава Україні! Добрий день, героям слава! Бачимо, колеги наші з BBC, всесвітньо відомої новинної служби, ведуть пряму трансляцію з Нормандії, де із самого ранку символічно, безпосередньо в той час, коли і висадилися союзницькі війська 80 років тому в Нормандії, проводяться там меморіальні заходи, зауважують і мешканці цивільні, які вижили тоді, і світовий політикум, і король Чарльз, і прем'єр-міністр Британії Ріші Сунак вже виступав, і Макрон на заходах, всі там. Джо Байдена очікують з хвилини на хвилину, наголошують на тому, що це саме не святкування, а пам'ятні заходи, меморіальні, і повинно це завжди пам'ятатися для того, аби не допустити агресії, зокрема такої, яку провадив Гітлер і нацистські режими в минулому, в майбутньому. Західні медіа також аналізують символічність візиту президента України Володимира Зеленського саме на ці заходи. Видання The Guardian, зокрема, нам повідомляє про те, що направду це символічний візит, та й ба більше він буде наповнений і реалістичним змістом. Буде зустріч із президентом Штатів Джо Байденом, також буде зустріч уже буквально завтра двостороння із Макроном. А в чому ви вбачаєте не лише символічність на загал цієї події і складу учасників, які на неї завітали, а й результативність для України у питанні протидії російській агресії? Ну, символічність не можна недооцінювати, бо дійсно йдеться про нову найбільшу війну в Європі після закінчення тієї війни, Другої світової. Тому про це постійно треба нагадувати, як нам, спілкуючись з іншими, так і нашим партнерам, які підтримують Україну. Щодо форматів зустрічей, то важливо звірити годинники, як то кажуть, поговорити з світовими лідерами віч-навіч, хоч може і коротко, бо не заплановано, мабуть, таких довгих переговорів якихось, але все ж таки переговорити, підтримати дух співпраці,
один на один, то це гарна можливість зразу в одному місці побачити Зеленському різних світових лідерів, які підтримують Україну. Тому те, що Росія не запрошена до участі в цих урочистостях, це ж для нас дуже важливо, бо це свідчить про те, що організатори, французи, перш за все, не вбачають за можливе запрошувати державу, яка робить масштабну агресію проти свого сусіду прямо зараз. Тому це важливо для нас. Ну і все воно перетікає дійсно зустріч цього сімки великої, а потім і саміт миру в Швейцарії, бо це важливі такі події одна за іншою з точки зору нагадування всім про те, що війна триває, що проблеми ми маємо серйозні, Росія ніяк не вгамується і треба рідкі наші якось щільнити в тому сенсі, щоб координувати дії і надалі, і щоб Україна отримала як фінансову допомогу, так і зброю допомогу, і дипломатичну допомогу, зокрема з просуванням української позиції щодо припинення війни і припинення війни зрештою колись на українських умовах. Тому я думаю, що всі ці зустрічі вони пов'язані між собою, і це гарна можливість нашому президенту поспілкуватися зі світовими лідерами. Хоча, звісно, що спілкування і взаємний зв'язок, і діалог триває весь час, постійно, по різних каналах. Але іноді нагадати про якісь речі, які нам потрібні, скажімо, та ж сама протиповітряна оборона, інші речі, напряму буде я думаю, буде доречно.